ми почули дуже важливі так само ініціативи, які стосуються якраз підтримки України. Ми побачили, що спад західної допомоги, який обчислюється в тому числі боєприпасами, справді позначився на лінії фронту в Україні. Зокрема, якраз наслідком цього став і відхід нашого гарнізону, наприклад, з Авдіївки, та й не тільки. І на цьому фоні дійсно деякі лідери заговорили про те, що потрібно ще більше посилювати підтримку України, тому що стає очевиднішим. Чим менше нам допомагає Захід, тим більших успіхів може досягати Росія. На цьому фоні заговорили навіть безпосередньо про введення військ на територію України. Одразу треба сказати, що більшістю світових лідерів ця ідея була відкинута, але так чи інакше дуже важливо, що ця дискусія розпочалася, вона триває, і так само цікаво, що старт їй дав саме французький лідер Еммануель Макрон. Ну і схоже, власне, він не збавляє обертів у своїй такій риториці. Сьогодні він закликав не бути боягузами стосовно війни в Україні. Лідер Франції каже, що не треба бути боягузами, коли йдеться про війну Росії проти України. За його словами, Франція, зокрема, мала б добре усвідомлювати, не тільки Франція, а й інші європейські країни, які ризики і небезпеки надходять від Росії. Ну і, зокрема, французький президент з візитом зараз перебуває у Чехії. Там він поспілкувався якраз з французькими емігрантами, які проживають у Празі. Ну і безпосередньо перед ними він закликав, власне, світ не бути боягузами і зробив такі заяви під час свого візиту до Чехії. Послухаємо детальніше. Франція і Чехія добре усвідомлюють, що війна повернулася на нашу землю в Європі, що деякі сили, які вже не зупинити, з кожним днем посилюють загрозу нападу на нас, і що ми повинні будемо діяти відповідно до історії і мужності, якої вона вимагає. Ми, безумовно, наближаємося до того моменту в нашій Європі, коли буде доречно не бути боягузом. Ну і в ході якраз візиту Еммануеля Макрона до Чехії стало відомо, що Франція приєднується до чеської ініціативи щодо закупівлі боєприпасів для України поза межами Європейського Союзу. Про таке Еммануель Макрон заявив під час прес-конференції у Празі. Я нагадаю, що раніше лідер Чехії заявив про те, що є можливість відправити Україні близько 800 тисяч боєприпасів, але для цього потрібне фінансування. Напередодні, зокрема, Нідерланди якраз заявили про те, що готові виділити 250 мільйонів євро на цю ініціативу. Ну і зараз ми бачимо, що Франція також приєднується, але поки не уточнюється, зокрема, в якому саме розмірі, так би мовити. Ну і треба ще сказати, що президент Чехії Петр Павел сьогодні так само на прес-конференції поруч із Еммануелем Макроном виступив за продовження дискусії про можливу присутність західних військ в Україні. Петр Павел вважає, що Європа не має обмежувати свої можливості для підтримки нашої держави у війні проти України. Павел закликав до розширення форм допомоги, включаючи можливу присутність іноземних військ в Україні. За словами чеського лідера, йдеться не про відправку бойових підрозділів безпосередньо, а про форми допомоги, як то цитую, небойову участь. Ну і, власне, додав Петр Павел, далі пряма мова, я за те, аби шукати нові шляхи, включаючи продовження дискусії про можливу присутність в Україні. Давайте не обмежувати себе там, де ми не повинні, сказав чеський президент, додавши при цьому, що Європа повинна відігравати більшу роль у стримуванні Росії. Ну і Павел вважає, що немає різниці, чи будуть українські солдати, наприклад, проходити підготовку із західними інструкторами за кордоном, або ж безпосередньо в Україні. Про цю заяву і не тільки будемо говорити далі. З нами уже на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, я вас вітаю. Доброго вечора. Доброго вечора, вітаю вас. Отже, ми бачимо таку дискусію, яка фактично набирає все більше і більше обертів. От, зокрема, тепер чеський лідер теж не виключає і виступає фактично за присутність військ НАТО, західних військ, іноземних, перепрошую, військ в Україні. На ваш погляд, а чи дійсно ми наближаємось до того, що таке важливе політичне рішення нарешті може бути ухвалене? Найбільш вирогідний сценарій, що не буде якогось одного конкретного рішення про направлення військ в Україну.
буде покрокова, еволюційна, іноді не дуже помітна розширення присутності наших західних партнерів, військової присутності наших західних партнерів в Україні. Насправді, багато хто з експертів вважає, я це не можу ні підтвердити, ні спростувати, я просто фіксую те, що пишуть різні західні ЗМІ, що певна присутність військових фахівців, спецназу, який виконує, не бере участь в військових діях, але виконує певні охоронні функції, спеціальні функції, це вже є. Просто про це не говорять, це не розголошують, але така присутність вже є. Може бути присутність, от те, про що сказав президент Чехії, присутність без участі в військових діях. Ну, наприклад, от деякі фахівці, військові експерти про це вже говорять, це, наприклад, спеціальні підрозділи, які можуть займатися розмінуванням територій. Хоча у нас заміновані території, вони практично в зоні бойових дій дуже часто. Хоча деякі залишились ще в спадок, скажімо так, ще з події 2022 року, є над чим працювати, але тим не менше. Можуть бути, наприклад, місії щодо навчання, коли військові експерти країн НАТО не у себе в країнах, а у нас. І наших навчають, як користуватися, наприклад, новітньою західною технікою в наших умовах. Це краще взагалі і зручніше. Одночасно вони, скажімо так, отримують досвід ведення бойових дій від наших фахівців, які вже пройшли фронт. От так воно може відбуватися. Так що воно може так от покроково, поступово, не буде, скоріше за все, якогось конкретного рішення на рівні НАТО або там якоїсь іншої структури, там Рамштайн, наприклад. Рамштайн більше про постачання зброї, але тим не менш. Коли от скажуть, от з такої-то дати буде присутність певних підрозділів НАТО в Україні. Воно буде відбуватися, але, можливо, не так помітно, хоча фіксувати це будуть і в деяких країнах НАТО, і особливо в Росії.